Привіт, любі глядачі! І це останній епізод серії Advanced Ukrainian with Victoria. Я сьогодні знаходжуся коло озера, і сьогодні вітряна погода. Тож я сподіваюся, ви добре мене чуєте. І в сьогоднішньому епізоді я хочу поговорити про природу, зокрема про мікро і макросвіти. Тобто я хочу навести деякі приклади з мікро та макросвітів і показати чудеса в природі. Сподіваюся, вам буде цікаво. Це трохи, звичайно, складний епізод, тому що там будуть багато специфічних слів, багато термінів, але ви можете вімкнути на Ютубі англійські субтитри і, власне, читати переклад. Отже, одразу розпочнемо. Приємного перегляду! І дуже важливо зауважити, що я не науковиця, тобто не науковець, я не вчена, я не спеціаліст. Але я дуже цікавлюся природою, я люблю, як ви бачите, бути на природі, я люблю спостерігати за природою і, власне, я люблю також читати про природу, зокрема про біологію, і я дуже люблю пізнавати щось нове про мікро і макросвіт, тобто, наприклад, про те, як функціонує клітина, або про те, як утворюються зірки, наприклад. І дуже важливо, щоб ви знали, що я не претендую на те, щоб абсолютно точно передавати інформацію. Тож, прошу вибачення, якщо будуть неточності. Моя ціль цього відео – це, власне, дати вам можливість зануритися в українську мову, почути декілька наукових специфічних термінів і, власне, насолодитися від відкриття світу разом зі мною. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Це, власне, моя ціль. Але якщо щось не точно, можливо, ви знаєте про цю тему більше, то ви можете, звичайно, писати мені в коментарях, і я буду дуже рада, якщо ви знайдете якусь помилку і, власне, мене відкоректуєте. Отже, спочатку хочу сказати, власне, схему або план цього відео. Я хочу, власне, спочатку поговорити з вами про мікросвіт, зокрема, про таблицю Менделєєва. Можливо, українською я вимовляю це трохи неправильно, адже це російський науковець, російський хімік, але все одно хочу поговорити про це. Потім поговорю про протеїн кінезін і що він робить. Я спробую також прикріпляти деякі фотографії, деякі картинки, щоб, власне, ви могли краще уявити собі, про що йде мова. Отже, після протеїну кінезіну я хочу поговорити, власне, про проєкт SETI, тобто SETI-проєкт. І потім поговорю про експеримент, який називається Urey-Miller експеримент, здається так. І після цього ми перейдемо з вами до макросвіту. І там я хочу поговорити про світові роки, що таке світовий рік, і, власне, які розміри нашого всесвіту, але, звичайно, не всього всесвіту, а принаймні, які розміри нашої
нашої сонячної системи, наприклад, або планети Землі, які розміри нашої галактики і так далі. І потім, після цього, я хочу поговорити про космічне випромінювання і про функцію Сонця і функцію місяця для Землі, тобто яку функцію виконують місяць і Сонце. І під кінець я хочу поговорити, власне, про атмосферу Землі і про типи світла і те, як атмосфера захищає нас від деякого світла. Так. Отже, я сподіваюся, це буде цікаво і, власне, приємного перегляду. Розпочнемо. Отже, Дмитрій Менделєєв – це російський хімік, який, власне, винайшов таблицю елементів, яку сьогодні ми називаємо періодична таблиця елементів, або система елементів, або таблиця Менделєєва. Він винайшов цю таблицю дуже цікавим способом. Це відбулося в 19 столітті. Він мав сон, тобто, власне, йому приснилася ця таблиця. Так. Це, я вважаю, дуже цікава інформація, що він не сидів над цією таблицею роками, не думав, як це все організувати, а ця таблиця прийшла йому у вісні. Дуже цікаво. І що цікаве про цю таблицю? На той період він організував 63 елементи у спеціальний порядок. Тобто ці елементи він поставив в порядок. Ось чому цю таблицю також називають періодична таблиця. Тому що в ній є 8 періодів. І ці періоди – це, власне, групи елементів, які мають спільні властивості. Які бувають спільні властивості елементів? Ну, наприклад, існують гази, такі як кисень, яким ми дихаємо, або геліум, наприклад, повітряна кулька, коли вона літає, то в ній є гелій. І так далі. Ще які бувають властивості? Наприклад, метали. Такий метал, як, наприклад, залізо. Так? Це приклад металів. Я дуже багато металів не знаю, на жаль. Але ще існують, наприклад, інші цінні метали, такі як золото та залізо. І існують також напівметали або неметали, тобто органічні сполуки, такі як фосфор і так далі. І існують також інші елементи, такі як магнезій або цинк. І багато з цих елементів корисні для нашого організму. Власне, 23 елементи з цієї таблиці Менделєєва, вони необхідні для нашого організму. Тобто без них у нас би були проблеми зі здоров'ям. Так, іноді буває, лікар каже, що існує авітаміноз. Це коли не вистачає якоїсь вітаміни, і так само може не вистачати, наприклад, магнезію, або цинку, або кальцію. От. І що ще можу розповісти про таблицю Менделєєва, це те, що сьогодні, на даний момент, вчені вони відкрили, тобто в науці відомо 118 елементів. І цікаве те, що сам Менделєєв, він це все врахував. Тобто він розумів, що таблиця елементів, зараз дуже-дуже вітряно, я сподіваюся, що ви мене добре чуєте.
Тож Менделєєв, він розумів, що не всі елементи ще відкриті. Тобто, що наука ще не відкрила всі елементи, які існують на Землі. І тому він залишив спеціальні порожнини, тобто space, так, спеціальний простір в таблиці для того, щоб коли ці нові елементи відкриють, то щоб для них вже було готове місце в таблиці. Я думаю, це дуже цікаво. Ще, що для мене цікавим стало, це те, що не всі елементи винайшли природнім шляхом. Існують деякі елементи, такі як каліфорніум або американум, які, власне, радіоактивні, тобто вони шкідливі для здоров'я, і які винайшли штучним способом, тобто не природнім шляхом, їх не знайшли в природі, а їх винайшли в лабораторії, тобто їх синтезували. І ці елементи, вони знаходяться в самому низу таблиці Менделєєва. Вони, власне, використовуються для наукових цілей. Ось і все про таблицю Менделєєва. Сподіваюся, тобі цікаво. Привіт, любий глядачу. Сьогодні новий день. Я вчора не встигла записати весь епізод, тому що було холодно і вітряно. І сьогодні хочу продовжити, власне, про мікросвіт і розповісти про протеїн, який називається кінезін. Це моторний протеїн, тобто це протеїн, який виконує функцію транспорту в клітині людини. І що цікаве про цей протеїн, це те, що він має дві маленькі ніжки, якими він пересувається. Тобто цей протеїн рухається за допомогою двох маленьких ніжок, які виглядають трохи як ніжки або ласти у качки, наприклад, або у якоїсь птахи, яка живе на воді. І що ще цікаво про цей протеїн, це те, що цей протеїн ходить, власне, по вулицям клітини. Тобто всередині клітини існують так звані мікротубулі. Мікротубулі – це такі маленькі, це можна уявити собі як дороги, такі дуже вузенькі доріжки, які будуються безпосередньо, коли протеїн щось має транспортувати. І коли протеїн вже пройшовся по цим мікротубулі своїми ніжками, то ця доріжка, вона, власне, скажімо так, знову пропадає, тобто знову зникає. І що ще цікаве, це те, що цей протеїн, він може тягнути за собою велику ношу, тобто велику вагу. І ви, можливо, знаєте про мурав'їв, про мурах, власне, які теж можуть піднімати дуже велику ношу і носити на собі великий вантаж. Але цей протеїн, він може носити навіть більше вантажу, ніж, власне, мураха. І знаєте, що ще дуже мене зворушує з приводу цього протеїну? Що відбувається, коли протеїн, який рухається, власне, по цим мікротубулі і має велику ношу, не може далі пройти
Тобто він не може рухатися далі, тому що ця велика ноша, вона застрягла десь в клітині, тому що там є якісь інші структури, які, власне, заважають цій ноші. Що тоді відбувається? Цей протеїн іде і бере допомогу, тобто він просить про допомогу, скажімо так, не просить, а власне, так, він кличе про допомогу інший протеїн, і тоді вони вдвох носять цю ношу, тобто це так звана кооперація, і це вражаюче, адже у протеїна немає ні мозку, ні рота, щоб говорити, і все одно цей протеїн, коли не може рухатися далі, то він просить про допомогу. Це доволі таки цікаво. І наступна тема, про яку я хочу вам розповісти, це тема про SETI проєкт. Тобто проєкт, який називається SETI. І цей проєкт це американський проєкт, і він був заснований, що він розпочався у 2012 році в Америці. І, власне, що це таке? Деякі вчені збудували такі собі великі тарілки, англійською це satellites, і ці тарілки вони направили в космос, тобто напрямок тарілок показує до неба, і вони намагалися і досі намагаються спіймати сигнал з космосу, який підтвердить існування життя понад землею, тобто якихось іноземців. Не іноземців, перепрошую, а прибульців. Я забула це слово. Ми не користуємося в повсякденному житті цим словом. Але що цікаво про цей проєкт, це, власне, дві речі. По-перше, для мене це стало відкриттям, що в космосі існують радіохвилі. Я думала, що радіохвилі – це щось, що існує лише на планеті Земля, тому що я думала, що радіохвилі – це хвилі, створені людьми для того, щоб слухати радіо. Але я помилялася. Виявляється, що радіохвиля – це просто таке собі магнітне поле, яке також існує у вакуумі, тобто для радіомагнітних хвиль не потрібне повітря. Ось чому радіохвилі також існують в космосі. І як вони виникають, власне. Я не спеціаліст, не астронавт і навіть не вчена, але я трохи дізналася або трохи проінформувала себе, що, наприклад, коли великі небесні тіла, наприклад, зірки або великі сузір'я, або галактики і так далі, коли ці тіла змінюються, наприклад, народжується зоря, або помирає зоря і так далі, то під час цього процесу виникають, власне, радіохвилі. Тобто виникають такі електромагнітні поля, які, власне, подорожують Всесвітом і розповсюджуються зі свого джерела. І ці радіохвилі рано чи пізно вони досягають також планету Земля, тобто нашу планету.
І ці тарілки від проєкту SETI, вони, власне, створені для того, щоб детектувати і, тобто, записувати ці хвилі. Але насправді ці хвилі, вони всі природнього способу. Тобто це хвилі, які виникли природнім шляхом. Всі хвилі, які, власне, за допомогою цього проєкту до сьогодні були зафіксовані. Ось. І друга річ, яка мені цікава про цей проєкт і про яку хочу розповісти, це те, що вчені розуміють, що якщо є розумна інформація, тобто якісь радіохвилі, про які можна сказати, що хтось розумний або інтелігентний стоїть за цими хвилями. Я не знаю, чи я дуже добре пояснюю, я сподіваюся, що так. Але, власне, в чому іронія? Це в тому, що хоча вчені розуміють, що якщо є розумна інформація, то має бути розумне джерело, вони, на жаль, не розуміють, що вся природа, яка, власне, теж має інформацію, наприклад, в нашій клітині є ДНК, і ДНК – це, власне, мова життя, так би мовити. Це мова, яку життя використовує, щоб, власне, себе структурувати, тобто, щоб був порядок. Наприклад, дерево має в кожній клітині ДНК, яке каже йому, як потрібно розвиватися, як виглядають листочки, як виглядають квіточки, яка висота має бути у дерева і так далі. Тобто це, власне, інформація або мова життя, ДНК. І цікаве те, що вчені, розуміючи, що з Всесвіту, якщо є якась розумна інформація, то це, напевно, розумне джерело життя або якийсь інтелект. Але коли ми дивимося навколо нас, на природу, яка теж має інтелект, тобто це не хаотичний набір елементів, набір молекул, це все дуже організоване, дуже розумне і все дуже продумане. Тим не менш, ми не думаємо, що за цим стоїть щось розумне або щось інтелігентне, що, власне, створило всю цю інформацію життя. Я сподіваюся, ви мене розумієте. Це доволі таки складно трохи пояснити. Тим не менш, рухаємося далі. Далі я буду пояснювати про клітину. Отже, маленька аналогія про клітину. Клітина людини або рослини, або бактерії – це насправді дуже складна структура. Її можна уявити собі як фабрику. На фабриці існують різні типи працівників. Наприклад, існують директор. Директор – це, власне, ядро клітини, тобто це, скажімо так, мозок клітини. Існує також спосіб пересування, я маю на увазі кінезін, про який я вже говорила. Тобто меседжери, тобто ті працівники, які, власне, передають інформацію. І в клітині існують теж меседжери, це, власне, кінезін, який ходить по мікротубулі. Існують також станції, які виробляють енергію. Це в клітині мітохондрії, які виробляють молекули АТП. АТП – це молекули енергії.
і так далі. Тобто, власне, клітину можна уявити собі як фабрику. І що відбувається, коли один співпрацівник або один працівник йде у відпустку? Коли працівник йде у відпустку, то, власне, виникає незаповнений простір. Тобто клітина або фабрика не може працювати як до того. І в результаті не може виробляти продукт. Наприклад, якщо деякі працівники йдуть у відпустку, і якщо немає інших працівників, які можуть зайняти роль цього працівника, який у відпустці, то виникає збій, виникає проблема, і, власне, клітина або фабрика втрачає свою функцію, свою ефективність або продуктивність. І так само, власне, також з клітиною. Тобто, якщо, наприклад, органелла – це, власне, так би мовити, орган всередині клітини. Тобто, це, умовно кажучи, один з працівників на фабриці. Так от, якщо органелла, скажімо так, іде у відпустку, або якщо вона навіть ще не виникла, тобто не всі органелли ще виникли в клітині, уявимо собі випадок, що деякі частини клітини або деякі органелли, вони ще не вийшли на роботу, тобто як фабрика. Деякі працівники, вони ще не почали працювати. Тоді ця фабрика або ця клітина не може функціонувати. І це означає, що насправді це приклад складності, яку не можна зменшити. Тобто не можна, наприклад, взяти лише декілька органел з клітини, а інші викинути. Тоді клітина не буде працювати. І це вказує на те, що клітина, вона мала бути створена, або вона мала з'явитися одночасно, тобто вся, не поступово, наприклад, спочатку одна частина клітини, потім інша, а вся клітина мала з'явитись одночасно для того, щоб ця клітина могла, власне, вижити. Тому що кожна частина цієї клітини залежить від одна одної. Тобто кожна частина залежить від іншої частини. Так само, як працівники на фабриці. І якщо якогось працівника немає, то немає продукту, фабрика не виробляє продукту, немає продукту – це немає грошей, у працівників немає їжі і, власне, немає життя. От, я сподіваюся, ви зрозуміли. Наступна тема або наступний проєкт, про який хочу розповісти, це проєкт Урей-Міллер експеримент, тобто експеримент двох вчених Урей і Міллер. Були такі два вчені, які кооперували, тобто співпрацювали, і які винайшли такий експеримент, щоб підтвердити, що життя можна створити в штучних умовах, або що життя пішло від самих простих елементів. Тобто, що за допомогою спеціальних умов можна змусити елементи або молекули змінитися таким чином, щоб виникло життя, наприклад, протеїни, клітини і так далі. І що вони зробили? Вони, власне, припустили, що після того, як відбувся Big Bang, тобто Великий Взрив, то на планеті Земля ще не було життя і існував такий собі суп з елементів, тобто такий хаос з частинок з таблиці Менделєєва. І під дією електрики і, власне, колообіг води під дією цих двох сил виникло життя. І вони зробили такий експеримент. Вони
симулювали, тобто зробили симуляцію цього обігу води, коло обігу води в природі. І, власне, вони взяли самі прості молекули, метан і так далі, ось воду також і ще деякі інші. І вони давали цим елементам постійний розряд електрики. І також вони підігрівали воду, щоб змусити воду, власне, робити коло. І в результаті цього експерименту, цей експеримент взагалі, він був декілька днів, тобто йшов декілька днів підряд. І в результаті дійсно було створено приблизно 7 амінокислот. І амінокислота – це ще не життя, тобто з амінокислот створені протеїни. Але протеїни набагато складніші від амінокислот. І таким чином вони показали, що дійсно можна з елементів створити амінокислоти, але вони не змогли доказати, що з елементів можна створити життя, тому що амінокислота – це все ще не клітина і навіть не протеїн. Ось і все на сьогодні. Я не розповіла кожну тему, що обіцяла на початку, тому що це виявилося довше, ніж я планувала. Але наступні теми я продовжу у наступному епізоді. Я вирішила продовжити цю серію ще на декілька епізодів. І хочу розповісти у наступному епізоді про макросвіт, про планети і ще таке все інше. Тож, дякую тобі, що ти дивишся. Пиши в коментарях, що тобі стало цікавим. І до наступного тижня. Бувай! Thank you.